Це нова історія про замок Ліп. Серед зелених ірландських пагорбів у графстві Оффолі стоїть старовинний кам'яний замок, що має похмуру славу. Це замок Ліп або Леп. Його історія починається ще в 13 до 15 століття, але наймовірніша дата – це 1250 рік, коли він був зведений кланом Обанон. Проте з самого початку у замку сталася трагедія. За легендою, двоє братів із клану змагалися за право володіти замком, стрибаючи зі скелі. Той, хто виживе, мав стати господарем. Скеля, з якої вони стрибали, досі має назву Ліп, що в перекладі з англійської «стрибок». Це було перше, але далеко не останнє криваве випробування цих стін. Невдовзі замок захопив інший ірландський клан – О'Керолли. Вони були відомі своєю жорстокістю, безжальністю до ворогів і навіть один до одного. У родині часто виникали конфлікти за владу, і ці конфлікти нерідко закінчувалися вбивством. Найвідоміший випадок трапився в каплиці замку. Під час меси один із братів, священик, був заколотий власним братом прямо на вівтарі. З того часу це місце називають Кривавою каплицею. Таємниці замку почали розкриватися ще більше в 20 столітті. Під час реставрації замку робітники знайшли за каплицею прихований отвір у підлозі. Це був Оублет – середньовічна камера для тортур. Людей кидали туди через вузький люк, і вони падали на гострі залізні шипи на дні. Там глибоко під землею були виявлені останки понад 150 осіб. Вважається, що їх кидали туди ще живими, і вони помирали повільно від ран або голоду. У тому ж самому отворі знайшли прикраси, інструменти, документи і так далі. Також однією з найвід'ємних історій замку є випадок з дівчинкою на ім'я Емілі. Це одна з найвідоміших історій. Це розповідь про привида дівчинки. За переказами, Емілі жила в замку в 17 столітті, коли він ще був заселений. Вона була лише дитиною, але відома своєю енергійністю та любов'ю до висоти. Часто вона гралася на високому парапеті головної вежі замку. Одного дня трапилася трагедія. Емілі зірвалася з вершини башти і загинула, впавши з великої висоти. Її смерть була миттєва, але залишила по собі сильний емоційний слід. Після цього багато відвідувачів почали повідомляти про дивні видіння. Маленьку дівчинку, яка стоїть біля вікон
або бігає по коридорах. Дехто каже, що бачив, як вона падає, наче з невидимого парапету, та щезає перед ударом об землю. В інших випадках чути дитячий сміх, який лунає в порожніх кімнатах, хоча нікого там немає. Цю істоту пов'язують саме з духом Емілі. Вона не вважається ворожою, але її поява часто супроводжується відчуттям суму або туги, ніби вона досі шукає шлях додому. Але історія замку Леп на цьому не закінчується. Від середньовіччя до сьогодні він має славу одного з найбільш паранормальних місць у світі. Численні свідки повідомляли про дивні явища, голоси, що шепочуть у темряві, тіні, що проходять повз двері, звуки кроків на порожніх сходах. Серед численних привидів виділяється особливо лякаючий – так званий елементаль. Елементаль – це загадкова істота, яка за переказами була викликана за допомогою темної магії ще в 16 столітті. Вона має потворний вигляд, червоні світлі очі, а її поява супроводжується запахом сірки або гнилі. Люди, які зіштовхувалися з нею, часто втрачали свідомість, відчували панічний страх або хворіли після відвідин замку. Дехто каже, що елементаль з'являється перед великими трагедіями. Також у замку бачать фігуру жінки, так звану сіру пані, що блукає коридорами з ножем у руці. Кажуть, її колись викрали і замкнули в замку, де вона зазнала смерті. Її дух не може знайти спокою. Часто її бачать уночі. Вона просто стоїть і дивиться, а тоді зникає. У 20 столітті замок перейшов у власність родини Райанів. Шон Райан, нинішній власник, стверджує, що паранормальні явища відбуваються і досі. Одного разу вночі він почув кроки на сходах, хоча в замку, крім нього, нікого не було. Його дружина повідомляла про двері, які самі собою відчиняються. Холодні дотики, шепот і постійне відчуття, що хтось спостерігає за тобою. Гості, які приїжджають до замку, часто покидають його раніше запланованого часу, не витримуючи напруженої атмосфери. Хоч замок частково реконструйований, і родина Райанів проводить екскурсії, вони не приховують, що Леп – це місце, де живе щось більше, ніж просто історія. Тут минуле ніколи не забувається і, здається, не відпускає тих, хто вступає на його землю. Кажуть, що замок Леп – це не просто стара будівля в Ірландії. Це місце, де живе біль, гнів і страх. І кожен, хто наважується ступити всередину, має бути готовим зустріти не тільки тіні минулого,
а й саму темряву зсередини. А які ваші враження від замку Леп? Чи хотіли б ви побувати там і перевірити, чи дійсно всі ці паранормальні явища відбуваються і досі? Чи це все міфи та легенди? Пишіть у коментарях. А ви були на каналі Phantom Log Архів. Ставте лайки і підписуйтеся на цей канал.